У розкраданні 500 000 гривень підозрюють працівників державного підприємства «Автомобільний доріг» у Кропивницькому. Це гроші, виділені з державного бюджету на ремонт доріг. Працівники підробляли документи та завищували ціну проведених робіт, порушували проєктно-кошторисну документацію та будівельні норми. Нині триває досудове розслідування. В рамках кримінального провадження наразі відбулися обшуки на державному підприємстві автомобільних доріг, а також фірмах-підрядниках цих робіт. На сьогодні одному з посадовців держпідприємства вже повідомлено про підозру за фактом стаття, звучить так, зловживання влади або службовим становищем. Підготувати систему опалення в садочках доручив Кропивницький міський голова управління освіти. 15 жовтня вся система має бути готова до підключення. Опалення вімкнуть, коли середньодобова температура протягом 3 днів не перевищуватиме 8 градусів. І коли температура 1-2 градуси нижче від бажаної, да, коли температура в кімнатах 16, а не 18 і не 21 градус, вона є некомфортною. Ми не хочемо, щоб дітки хворіли, і, будь ласка, ми використовуємо електроопалення. Сьогодні є ці батареї сучасними, економними в плані споживання електроенергії і в плані впливу на здоров'я людини. Іграшки, пазли та розмальовки збирають у благодійному фонді «Янгол життя» для пацієнтів гематологічного відділення дитячої обласної лікарні. Акцію «Скринька хоробрості» проводять уже 9-й рік поспіль. Іграшки онкохворі дітлахи можуть взяти в маніпуляційному кабінеті після ін'єкцій та процедур. Співзасновниця благодійного фонду Ольга Присяжнюк каже, нині скринька пустує. Тож просять небайдужих долучитися до збору заохочувальних подарунків. Деталі за номером, що бачите на екрані. Акція регулярна. Іграшки передають до лікарні двічі на місяць. Сьогодні до неї долучилися і журналісти телеканалу «Вітер». В маніпуляційному кабінеті в основному проводяться якісь болючі процедури. Ставляться катетер, беруться аналізи, робляться уколи. От після кожної такої маніпуляції дитина може собі взяти маленьку винагороду в вигляді такої іграшки. У нас є певний перелік, що можна, що не можна туди, тому що це відділення, де дітки без імунітету, іграшки повинні оброблятися, кварцуватися. Вони бажано, щоб були новими або такі, що можна обробити антисептиком. Понад 200 сортів та гібридних форм винограду на 20 сотках вирощує подружжя Терещенків. Виноградарство Алла та Олександр культивують у власному подвір'ї у селі Лікарівці, що у Приютівській громаді. Почали займатися у 2013 році. Перший досвід, на жаль, був невдалим. З виставки «Експо 2013» привезли 3 саджанці. Посадили їх, нічого не вийшло. Весною вони не проснулися. В Одеському плодопитомнику замовили 27 саджанців. Всі вони прийшли, посадили, наробили помилок при посадці. На сьогоднішній момент дожив із них один тільки кущ. Період спроб і помилок тривав 5 років. Інтернету у селі тоді не було, тож знання здобували у лікарівській бібліотеці, перечитали всю літературу, знайшли однодумців. Згодом зареєструвалися на тематичних сайтах і доєдналися до груп у соцмережах. Тепер мають 350 кущів, які оновлюють сортами і гібридними формами, аби побачити, як вони приживаються на наших землях і в непритаманних кліматичних умовах. Ми відпочиваємо з 19 січня по 22 лютого. Все. А останні місяці ми працюємо. Ми займаємося вирощуванням саджанців, реалізацією. На сьогоднішній день, навіть тільки за цей рік, більше 1000 саджанців роз'їхалось по Україні. Рекламацій не було. Тобто наші саджанці, які тут виростили, ми у людей вони прийнялися. Всією Україною роз'їжджаються і грона винограду, а виноградарі з інших регіонів приїздять у Лікарівку, аби перейняти успішний досвід. Працюють у саду лише удвох – планово і злагоджено. Планомірно, по чуть-чуть, з чоловіком в місті. Він, допустимо, обрізає, я вигрібаю листя, і стаємо разом обрізаємо. Якщо чеканка йде, значить, теж стараємося це все швидко робити. Стаємо кожного дня потрошку, тому що площадя все-таки у нас немалі, щоб не збиралось потім дуже багато роботи на одне время.
За роки вирощування винограду терещенки навчилися щепити не лише лозу, а й зуміли прищепити любов до виноградарства у своїх синів. Роман та Максим Терещенки теж мають власні виноградники. Менший син спочатку підхватив цю ідею. Він посадив спочатку своє поле, ми йому виростили саджанці. А зараз уже і старший трошки підтягується, теж потрошку собі зразу посадив трошки технічних сортів на сок, на віно. А тепер досаджує вже і столові хороші сорта підбирає. Наполеглива праця, ретельний догляд, вчасні обробки з використанням перевірених препаратів дають свої яскраві, м'ясисто-соковиті і неймовірно смачні плоди. Вага деяких грон перевищує 6 кілограмів. Минулого року загалом зібрали майже 4 тонни винограду. У поточному очікують трохи менше через несприятливі погодні умови, що спіткали навесні. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Всеукраїнський театральний фестиваль «Вересневі самоцвіти» розпочався у Кропивницькому. На відкритті презентували інсталяцію «Театр на відстані дотику», яку розташували у фоє театру «Корифеїв». Тут представили 65 сценічних костюмів з елементами декорацій. Також на другому поверсі працівники музею мистецтв презентували відвідувачам галерею картин, присвячених фестивалю. Виставки можна переглянути до кінця тижня. І вони самі собою являють деякі з них витвір мистецтва. Тому от виникла ідея дати можливість їх побачити, побачити їх зблизька, тому що в костюмах є такі костюми, в яких використовується вишивка, якій більше 100 років, унікальне ручне різьблення, ось гаптування, там усіляке вишивання. От виставка називається «Земля корифеїв». Тобто було таке бажання показати красу природи, от нашої степової лади, да, от тим більше це дуже важливо в плані розвитку там туристичної мережі, там якихось там туристичних маршрутів на вихід працювання і таке інше. І показати театральну складову. А це що? Це театр, який часто художники пишуть. Це хутір «Надія», тому що це дійсно мистецька перлина світового рівня. Дуже важливо це сьогодні глядачу донести, що ми не тільки бачимо виставу, а що за виставою стоїть велика-велика кропітка робота багатьох людей. І зачасту ми цих навіть не знаємо цих людей і не знаємо про їх роботу. Масове прибирання влаштували олександрійці минулими вихідними. У молодіжний парк прийшли півсотні ентузіастів. Допомогу у вивезенні сміття та зрізаних гілок надали комунальники. Зону відпочинку очистили від пляшок, пакетів та інших предметів неорганічного походження, зокрема шприців. Їх у рамках благодійного проєкту «Протидії наркоманії» обміняють на нові. На прибирання витратили близько 1 години. На эту акцию много пришло молодежи, и аграрный техникум, там, и детские дома тут вижу, и вообще молодежь откликнулась на рекламу, потому что видели в соцсетях. Собрали, наверное, там около 1000 шприцов уже, бутылки у нас пластиковые, мы их отдадим на утилизацию, они будут утилизированы, и новые шприцы обменяем и отдадим в медицинское учреждение. Это будет районная больница, городская больница. За даними синоптиків, 21 вересня очікуємо хмарну погоду без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 7 до 12 градусів тепла, вночі плюс 3-8 градусів. У Кропивницькому в день 8-10 градусів тепла, вночі від 5 до 7 вище нуля.